Очільники області Хмельницького та промисловці обговорюють енерго- та газопостачання великих промислових підприємств краю. Представник дирекції ПАТ «Хмельницькобленерго» говорить, коли б постачальників ресурсів стало більше, кожен підприємець зміг би обирати свого. Така конкуренція знизила б ціни. Основна різниця – це те, що зараз ви всі знаєте, купуєте як споживачі електроенергію у монополіста, у обленерго. І тільки фактично в нього, ну, можливо, за рідким виключенням, хто знаходиться на нерегульованій поставці постачальника по нерегульованому тарифу. І обленерго збирає від всіх споживачів кошти і платить їх в державне підприємство «Енергоринок». «Енергоринок», зібравши ці, отримавши кошти, оплачує їх для генеруючих компаній. І відповідно ті вже завершують ланцюг постачальникам палива, оплачують ці кошти. І тут фактично по кожному напрямку діє монополія. Що обленерго монополіст, що по суті ДП «Енергоринок» є монополістом, що по суті генерації є. І відсутність якраз саме конкуренції на цьому ринку призводить до багатьох питань, які заважають розвиватися бізнесу, які не дають конкурувати, відповідно, знижувати ціну в цій конкурентній боротьбі. Нині обласні енергопостачальні компанії працюють за трьома напрямками – це електропередача, електропостачання та розподіл енергії. Саме за останню функцію розподілу енергії відповідатиме Хмельницькобленерго. Якщо зараз підприємство раз в місяць принесло рапорт, отримало рахунок, по суті, за нього заплатило, то в майбутньому це може бути так само, якщо це ринок буде двосторонніх договорів, або це може бути фактично щоденна робота енергетичних фахівців по закупівлі дешевшої енергії. Відповідно, по закону, електропередавальна організація, всі ви зараз під цим розумієте обленерго. Це не так. По закону електропередавальна організація є НЕК «Укренерго». Компанія по розподілу електричної енергії – це та частина обленерго, яка буде відповідати за передачу, за розподіл електричної енергії. І компанія постачання – це ті, хто буде продавати безпосередньо електричну енергію. Хмельницький міський голова вдячний підприємцям, що у цих умовах ще тримаються на плаву. Стратегію розвитку міста бачить не лише в традиційній торгівлі, а й розвитку великих промислових підприємств, що виробляють реальний продукт. Я дякую вам всім за те, що ви тримаєтесь на плаву, виживаєте в цих умовах. Ми зараз хвалимося тим, що перевиконуємо бюджет. У нас за перший квартал є дуже хороша тенденція по перевиконанню. І ми бачимо, що багато в чому ми перевиконуємо за рахунок вас. Тому що ви тримаєтесь на плаву, працюєте, і надходження від вас, і по ПДФО, і по податку на прибуток, вони дають нам можливість мати той ресурс, який дозволятиме зараз, скажімо, і соціальну інфраструктуру міста розвивати дуже непогано. За інвестиційною привабливістю наше місто нині на четвертій позиції після Києва, Львова та Івано-Франківська. Та все ж на загальносвітовій арені у нашу країну готові вкладати гроші лише окремі інвестори. І зараз, от коли ми спілкуємося з потенційними інвесторами, італійці, канадці, фіни, поляки, шведи, від них все більше і більше звучить така не дуже хороша думка про те, що вони бачать для себе перспективу в Африку вкладати, але з Україною працювати хочуть все менше і менше. Я зі свого боку намагаюся їх переконувати, що ми оті всі бюрократичні процедури, корупцію, наскільки зможемо, мінімізуємо. Голова обласної ради підтримує думку, що великі виробництва відіграють чи не найважливішу роль у розбудові економіки країни, тож підвищення тарифів на енергоресурси для них вкрай небажане. Дуже багато хто не витримав, і якщо ми всі разом не будемо розуміти, ну, на увазі, тут ми сьогодні в господарів, то якщо енергетики не будуть всі енергетики розуміти, що треба витримувати розумний баланс і маржинальність їхнього продукту має бути мінімальною, тому що вже нема куди великому виробництву, нема куди влазити. Він не буде конкурентним дійсно на ринках. Коли ж з'являться справжні конкуренти на ринку енергопостачання, наразі очільники краю самі енергетики говорити не беруться. Олександра Мережинська, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.